Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов, і знаєте, цей ефір я починаю словами «Слава Україні» і «God bless America». Це моя реакція на те, що відбувалося впродовж цієї останньої доби. Значить, насправді, що сталося? А поки з Москви неслося ось це, що ми будемо вас вбивати, про це, по суті, справи говорив і міністр оборони Російської Федерації Шойгу, і, власне кажучи, російський диктатор Путін. Вони говорили про те, що російську армію вони будуть збільшувати до 1,5 мільйона вояків, і що будуть продовжувати ось те, що вони назвали спеціальною воєнною операцією. Насправді це війна на вбивство українців. В Вашингтоні ми почули наступне, що Америка стоїть разом з Україною стільки, скільки це потрібно. Ми бачили овації, по суті, справи на адресу президента Зеленського, а ми з вами розуміємо, що президент Зеленський представляє всіх українців в Сполучених Штатах Америки, і це важливо. І також ми почули про допомогу, в тому числі військову допомогу, наступний пакет цієї допомоги з боку наших партнерів, з боку Сполучених Штатів Америки. І я особисто сподіваюся, що це також буде таким серйозним стимулюючим фактором для збільшення допомоги і з боку інших партнерів, європейських партнерів. Ну, ось тому сьогодні це моя реакція. Сьогодні тут в студії ось цей американський прапор. А ті, хто нас дивляться в Ютубі, будь ласка, ви маєте таку нагоду. І, звісно, ми будемо говорити про результати і цього візиту, і про те, як це найкращим чином використати для обороноздатності нашої країни. На зв'язку з нами Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді України. Пане Федоре, вітаю вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Ваша оцінка, що вдалося президентові Зеленському з точки зору обороноздатності під час цієї поїздки, під час зустрічі із президентом Джозефом Байденом, виступу в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Що ви думаєте з приводу практичних результатів? Ну, по-перше, напевне, такого рівня піднесення від промови президента нашої країни в Конгресі Сполучених Штатів Америки важко навіть було уявити. Навіть критики президента визнають, що була надзвичайно сильна промова і рівень спілкування з нашим президентом, а як ви правильно заявили, через нього з усім українським народом, він викликає захват, я думаю, у багатьох, і дуже велике роздратування в російських пропагандистів, і це можна почути вже практично з кожного пропагандистського каналу. Там істерика, слухайте, там істерика так, спіною. Так, повністю погоджуюсь, я для себе включаю деколи, і дуже приємно, що в них так закипає оця їхня лють, що вони на фоні відвідин Путіна Лукашенко, президент Зеленський спілкується з двохпалатним парламентом і з двохпартійною підтримкою, виходить з цієї зали, це неймовірно, я вважаю. Я думаю, що взагалі, якщо так трошки абстрагуватися, то, напевне, цей візит президента України до Сполучених Штатів Америки підніс рівень двосторонніх відносин, взаємовідносин з американцями, з американською владою, політикою, з американським народом на абсолютно новий якісний рівень. Я переконаний, що, по-перше, президент дуже правильно зробив, що перший візит за 300 днів війни він зробив саме до Сполучених Штатів Америки, тому що хочемо ми не хочемо, але ми маємо визнати, що від того, яким чином реагують і яким чином ставляться Сполучені Штати Америки, політики Сполучених Штатів до України, це задає трек, задає такий форватер фактично для мейнстрім, як зараз модно говорити, для всіх інших наших партнерів, і вони наслідують прикладу Сполучених Штатів Америки з одного боку, з іншого боку, знову ж таки, на сьогоднішній день від Сполучених Штатів ми отримали найбільшу допомогу серед усіх країн. І за її потрібно було подякувати, що зробив президент. Потрібно було продемонструвати, що ми боремося за свободу і за цінності всього західного світу. Президент це зробив. І потрібно було попросити подальшої підтримки. Президент це зробив. І ми одразу бачили реакцію. По-перше, збільшення навіть фінансової підтримки, оголошення про черговий пакет допомоги, в якому
мають бути ракетні протиповітряні системи «Петріот», про які ми на різних рівнях, про це ніхто не говорив особливо, але, знаєте, і дуже багато критиків було, чому ми про це не говоримо. Насправді, ми про це почали говорити і на рівні Комітету Верховної Ради, на рівні Офісу Президента, особисто Президента, міністра оборони, починаючи з березня місяця. Просто на той момент було дуже багато скептицизму, але за ці 300 днів війни, за час, який ми боремося, цей скептицизм переріс практично площину надання тих видів озброєння, про які раніше було навіть важко мріяти. Тому я думаю, що візит точно посилить нашу спроможність у відсічі ворогу, агресору. Ми найближчим часом отримаємо ті зразки озброєння, які допоможуть більш ефективно протистояти терористичним атакам ракетним і з допомогою безпілотних літальних засобів. Тому для безпеки і оборони країни візит має, ну, на мій погляд, історичне значення. В цьому в мене немає сумнівів. Ну, от згадуючи істерику в студіях пропагандистських каналів, я чомусь згадав про зізнання самого російського диктатора Володимира Путіна, що Росія хотіла стати членом цивілізованого світу, а у них це не вийшло. Ну, і зараз зрозуміло, що не вийде, тому що вбивць в цивілізований клуб не приймають. А судячи із заявленого переліку військової допомоги, озброєнь, включно з першою, я сподіваюся, першою будуть і наступні системою протиракетної і протиповітряної оборони «Петріот». Наскільки отримане, ну, скажімо так, відповідає запиту з боку головнокомандувача Валерія Залужного? Ну, по-перше, я хотів би сказати, повертаючись до вашої ремарки про Росію, яка хотіла стати частиною цивілізованого світу, тут необхідно пам'ятати, що практично до самого початку агресії проти України, проти Криму і до окремих районів Луганська, Донецька, Луганської, Донецької області, Росія вела перемовини і мала угоди про партнерство з НАТО і в потенційно могла стати в майбутньому членом цієї організації, що, в принципі, взяло б всі питання щодо взаємовідносин у військовій сфері. Але вони обрали інший шлях, шлях тероризму, шлях вбивства і війни. Вони за це точно будуть відповідати. І я думаю, в цьому також сумнівів немає, оскільки ми бачимо підтримку на всіх рівнях і на всіх міжнародних майданчиках, і на всіх рівнях міжнародних організацій. Що стосується пакету допомоги, то, безперечно, оцей перший комплекс «Петріот», він може стати, ну, напевне, таким проривом в перегляді підходів до тих видів озброєння, які Україна потребує і які цивілізований світ, західний світ нам готовий надати. Тут треба, ну, так, відкрию, скажімо, таку невеличку, можливо, навіть таємницю, що коли ми ведемо перемовини на рівні всіх, скажімо, суб'єктів безпекового сектору з партнерами, то перший крок зробити дуже важко. Чи це протиповітряні системи, систем протиповітряної оборони, протиракетної, чи це важка артилерія, чи це реактивні системи залпового вогню, завжди дуже важко вдавався саме перший етап, перша поставка. Тому що як тільки ми отримували перші системи, реактивні системи залпового вогню, далі інші країни, члени НАТО і партнери України в цій боротьбі, вони їх надавали значно простіше. Тому оцей перший крок, який, я переконаний, вже точно відбудеться, і ми почнемо ефективно застосовувати ці системи, він відкриє шлях для наших інших партнерів, вони будуть надавати нам і інші системи протиповітряної оборони. До речі, якщо згадати в ретроспективному аспекті, то пріоритети в отриманні Україною різних видів озброєння, вони практично не мінялися за виключенням боєприпасної складової з початку війни. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, ми на всіх ефірах говорили про те, що нам необхідно допомога в закритті неба. Якщо ви не можете закрити небо за допомогою своїх засобів, дайте нам ті, які нам допоможуть закрити небо. І якби ми отримали ці засоби раніше, то, можливо, не було б такої великої шкоди для об'єктів інфраструктури, які терористичним чином атакує Російська Федерація. На другому місці стоять бронетехніка, тобто нам потрібні танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери, про що заявляв і головнокомандувач у своїх інтерв'ю, і під час спілкування з представниками Збройних сил наших партнерів. І я думаю, що, знаєте, тут також потребує якогось такого поштовху надання Україні
західних танків, тому що на сьогоднішній день ми отримуємо старі радянські танки. Вони безперечно посилюють нашу спроможність, але коли ми отримаємо перші зразки інших танків вже західного виробництва, то це, ну, скажімо, якісно підвищить нашу співвідношення наших можливостей і можливостей ворога. Тому і в цьому напрямку президент працював і вів перемовини. Я переконаний, що найближчі, ну, хотілося б, щоб це були тижні, але реалістично найближчі місяці є оптимізм очікувати, що ми отримаємо прорив в цьому напрямку. І далі це артилерія і боєприпаси. Також велися перемовини, і вони велися з перших днів війни, про надання Україні сучасних винищувачів, перехоплювачів, які також вкрай потрібні для того, щоб ми протистояли переважаючій кількості і на даний момент, на превеликий жаль, якості військово-повітряного компоненту країни-агресора. Тому я думаю, що результат буде такий, який влаштовуватиме наших військових начальників, які отримують те, що їм вкрай необхідно для більш ефективної протидії нашому агресору і звільнення нашої землі від нього. Пане Федоре, ну, так, от ви згадали виступ президента, і Зеленський був в виграшному становищі, коли він казав, що ми не просимо американських солдатів прийти в Україну і воювати за нас. Українці зроблять все самі, але, ну, допоможіть нам із зброєю. Це якби дуже логічно, тому що і під час Другої світової війни працював Ленд-ліз в боротьбі з практично таким же нацизмом. А все це працювало, йшла допомога повним ходом, але тоді коаліція воювала і своїми солдатами також, чого зараз немає і швидше за все не буде. І от Зеленський чому був у виграшному стані, я вважаю? Тому що коли він говорив про те, що українські танкісти і українські пілоти чудово опанують американську техніку, мені здається, у нього просто очі світилися, тому що весь світ аплодує зараз майстерності Збройних сил України. А водночас, продовжуючи цю тему, знаєте, я сьогодні прочитав колонку експосла Сполучених Штатів Америки в Україні Джона Гербста. Я зацитую зараз. Він сказав, рішення відправити систему, ну, він пише, системи Patriot, ми сподіваємося, що їх буде більше з часом, системи Patriot дуже важливе, але Сполучені Штати, які раніше не хочуть надавати артилерію, танки та винищувачі більшої дальності, які прискорили перемогу України. Ця перемога багато в чому відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки, тому що ревізіоністські цілі Владимира Путіна виходять за межі України та загрожують союзникам по НАТО. І ось я собі міркую, як далі мають розвиватися події на полі бою. Відомо, що росіяни вже перетнули межу в 100 тисяч вбитих російських військових в Україні. І наскільки нам з вами відомо, це такий консервативний підрахунок, тому що це має бути підтверджено з кількох джерел, як, до речі, стосовно і знищеної російської техніки. Я собі так міркую, може на позначці 150 тисяч вбитих окупантів нам почнуть давати танки, літаки, винищувачі. І все, що потрібно для, ну, насправді, остаточної перемоги над ворогом. Ну, ви знаєте, ви абсолютно влучно згадали те, як президент Зеленський звертався до народу, за великим рахунком, Сполучених Штатів Америки, що ми не просимо їх воювати, але допоможіть нам технікою і зброєю, яка боронить весь цивілізований світ. А це, ну, я думаю, в цьому точно сумнівів ні в кого немає на сьогоднішній день. І тут ще один дуже важливий аспект, от, спілкуючись з нашими з представниками військових формувань наших партнерів, всі вони дуже, скажімо, в захваті і дуже часто дивуються, як українським військовим вдається надзвичайно короткі строки, які менші в рази, ніж ті, які прогнозуються, опановувати нову західну техніку і її вміло використовувати, навіть в такому режимі, в якому її ніхто не використовував, і навіть було важко уявити, що її можна так використовувати. І нам про це відверто говорить. Тому час на опанування військової техніки західних партнерів буде значно коротший, ніж він потрібен в умовах звичайної ситуації, не воєнної. А що стосується питання, де межа і коли нам почнуть давати, тут, ну, знаєте, тут залежить не від втрат ворога, я думаю, тут залежить все-таки від синергії наших
спільних зусиль по всіх лініях, і дипломатичні, і військові, і політичні. Тому що і от прорив в Петріотах, він став можливий завдяки саме цій синергії. І от особисто ми з членами комітету, я теж відкрию вже таємницю, зараз ми в березні місяці мали першу розмову з віце-президентом, який відповідає за саме виробництво оцих систем Петріот. І ми з ним проговорювали, як нам діяти, щоб ми їх отримали. Він дав цілу низку рекомендацій, і от я думаю, в тому числі завдяки їх реалізації ми вже маємо конкретний результат у поки що підтверджений, що нам їх дають. Я думаю, що на пару тижнів ми вже будемо мати їх на території України. Вони будуть захищати наше небо. Те саме відбувається і бронетехнікою різних зразків. Є дуже багато різноманітних зустрічей, про які ніхто не знає, але вони мають накопичувальний ефект і вони дають свій результат. Я переконаний, що ми протягом дуже короткострокової перспективи побачимо нові зразки озброєння, які раніше важко навіть було уявити, що їх можуть розглядати як потенційно можливі для передачі. Ми їх побачимо на українській землі, які будуть допомагати нам бити ворога. Те, що ви розкрили військову таємницю в ефірі, це між нами залишиться, запевняю. А тепер ми переходимо до ситуації в країні. Ми бачимо інформацію про те, що Росія може знову масовано обстріляти Україну напередодні Вселенського Різдва. І мотиви цього є цілком очевидні. Адже Росія не лише намагається знищити нашу інфраструктуру, цивільну, між іншим, а й деморалізувати людей. Так? По-перше, ваша оцінка, як ви можете оцінити такий новорічний подарунок від Росії? А яких подарунків від цього утворення ще ми можемо очікувати? Спробу знищити нашу енергетику? Треба для того, щоб прогнозувати, просто подивитися назад в ретроспективному аспекті. І ми бачимо, що під час будь-яких таких значимих для українського народу, українського суспільства дат ворог намагається максимально завдати шкоди. І щоб, як ви правильно говорите, щоб спробувати зламати оцю волю до боротьби, волю до перемоги. Тому що відома публікація, де президент терористичної держави Путін вів розмову з прем'єром Ізраїлю, де сказав, що так, ми недооцінили українців, ми недооцінили їхні спроможності, але разом з тим ми велика держава, ми будемо виконувати своє, досягати те, чого ми перед собою ставимо, ті цілі задачі. Вибачте, але в цьому фрагменті Путін проговорився. Він визнав існування українського народу, те, чого він не робив раніше. Ви знаєте, я думаю, що він визнавав існування українського народу, української нації, і він в тих завданнях і цілях, які він став насамперед на меті знищення української національної самоідентичності. Йому це дуже нервує, і він робить все саме, щоб знищити українську націю, до речі, не лише на території України, воюючи і завдаючи ударів. Він знищив українську націю на території Російської Федерації, тому що ліричний відступ невеличкий, чи екскурс в російську вже реальність. В Росії за статистичними даними проживає біля 2 мільйонів етнічних українців. І вони зазнають абсолютно небачених на сучасному земному, на сучасній земній кулі утисків в можливості користуватися своєю мовою, культурою, релігією і так далі. Тому там немає українських шкіл. Тобто там йде фактично якраз геноцид українського народу. І це він намагається продовжувати і в Україні. Пане Федоре, даруйте, будь ласка. Але ж він знищує цих нещасних росіян. Послухайте, 100 тисяч, я вважаю, за мінімальними підрахунками, вони вже закопали. 100 тисяч. А якщо порахувати поранених, помножити на 3. І при тому, що розвіддані, яке оприлюднила газета «Нью-Йорк Таймс», що Путін готовий і 300 тисяч закопати, так він і росіян знищує насправді. Ви знаєте, це проблема росіян і те, що вони себе ведуть саме таким чином, підтримуючи війну, на якій гинуть їхні близькі, рідні. І за даними соціологічних досліджень незалежних, ми бачимо, що все ще 70-75% підтримують війну. Це означає, що
те рабство, яке в душі у росіян, напевне, навіть такими жорстокими, можна сказати, методами, якими діє Путін, вибити неможливо. Але це їхня справа. Нам головне робити наше, і то, що він буде намагатися завдавати болючих ударів, в тому числі на різдвяні, новорічні свята, я думаю, ну, це ні в кого сумнівів не викликає, але разом з тим ми... Це нас не зламає точно, і наше ставлення народу і підтримка народу цієї боротьби, вона яскраво про це підтверджується і свідчить. Пане Федоре, у нас не так багато, у нас кілька хвилин лишається, але ну от щонайменше два важливих питання маю вам поставити, так? Ну, тобто тактика Росії зараз в цих ударах по Україні є зрозумілою. Вони якби промацують маршрути дронами, б'ють. Засікають роботу протиповітряної оборони нашої, підняли в повітря з Білорусі цей комплекс далекої радіолокаційної розвідки А-50, а намагаючись засікти роботу українських радіолокаційних станцій. І прокладають маршрути для своїх ракет таким чином, щоб уникати можливих зон роботи української протиракетної оборони і протиповітряної. А ми висновки з усього цього зараз робимо? Безперечно, ми робимо висновки. Насправді, навколо України є два таких літаки А-50. Це один в Криму постійно курсує над Чорним морем. Другий вони передислокували в Білорусію, і вони намагаються дійсно максимально повну картину про нашу систему протиповітряної оборони. Але ми це розуміємо, і командувач повітряних сил генерал Оліщук, він робить все, щоб ця тактика не принесла для росіян жодних результатів, а наші здобутки в сфері протидії і ракетам, і безпілотним літальним апаратам, вони говорять самі за себе. Посилюється зараз робота ППО і ПРО, якщо говорити не про систему Петріот, якої ще немає в Україні, але є інші системи, які передають нам партнери, зокрема, ну, Айріс Ті німецька, Мамба, Самп Ті і так далі. Та? От на цей момент ми можемо сказати, що ми зміцнюємося практично щодня? Безперечно, ми зміцнюємося звільняти наш стан протиповітряної оборони на початок війни і зараз. В принципі, це дві великі різниці, тому що за великим рахунком військові чудово знають, що протиповітряна оборона – це система, яка передбачає великої дальності, середньої дальності, малої дальності системи знищення повітряних цілей і системи їх виявлення. Тому це зараз якраз в Україні поставлено на дуже гарний рівень, не вистачає нам, безперечно, сучасних систем саме протиракетної оборони, тому що ракети мають певні особливості і збивати особливо балістичні ракети дуже складно, але і це нам вдається. Тому, безперечно, система протиповітряної оборони покращується, але є ще багато куди рухатися для того, щоб ми більш надійно захистили наше небо. Дуже багато. Україна велика країна, справді, дуже багато. І те, що пролунало з боку Ірана, так, погрози нашому президентові, це вже справа честі захистити свого президента, мені здається. Заяви іранської сторони ви розцінюєте як погрозу? Ну, ви знаєте, президент чітко дав відповідь на це запитання. Один терорист Росія знайшла другого терориста Іран. Під час своєї промови він в Конгресі про це сказав. І тому ми бачимо, що цивілізований світ об'єднався навколо нецивілізованого світу, і ми це маємо враховувати. А яким чином враховувати, я думаю, ми знайдемо варіанти. Дякую. Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді, з нами був на зв'язку. Пане Федоре, дякую вам. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.